Жителю села Кунка Гайсинського району Володимиру Луцику 45 років. І сьогодні він водій пожежної машини. З автомобілем ГАЗ-66 познайомився під час служби у Збройних силах. Тепер кабіна даної автівки – нове місце його роботи. Автомобіль як автомобіль. ГАЗ-66, він і в Африці ГАЗ-66. Для сільської місцевості це хороша машина. Ця автівка на озброєнні пожежної частини, яку відкрили у Кунківській об'єднаній громаді. Туди входять 11 сіл Гайсинського району. У складі пожежної команди 4 рятівника – всі жителі села. У перспективі до них приєднається ще 2 чоловіки. Голова громади Василь Безбах каже, на створення підрозділу витратили 10 місяців та кількасот тисяч гривень. З бюджету громади десь використано до 400 тисяч, тому що залишилися наші кошти там, на заробітну плату. Там, і є ще кошти до кінця, що можна ще дообладнати пожежне депо. Пожежне депо ми розраховували таким чином, щоб поставити в такому населеному пункті, де було практично однакова відстань до крайніх населених пунктів нашої громади. Керівник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Руслан Шевчук розповідає, з наступного тижня рятувальники розпочнуть проходження професійної підготовки. Буде з ними проведено питання і по пожежній підготовці, протипожежній, і по питанням медицини. Розумієте? Тобто всі повністю напрямки на всі случаї житті для того, щоб вони розуміли, що їм треба робити у випадку, якщо щось трапилося. Це буде тривати 2 тижні на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення, що розміщується в селі Якушинці. Цьогоріч на території області, за словами Руслана Шевчука, створено 4 пожежні команди. До кінця року заплановано розгортання аналогічного підрозділу у селі Шляхова Бершевського району. Артур Колесник, новини.